І так, вітаю, красавчики. Зараз хочу з вами поділитися консультацією. У мене була консультація з адвокатом, який займається грін-картами в Америці. І просто було, в мене була це вже друга консультація, да? Одна консультація у мене була рік тому за $300, да, з якимось там місцевим адвокатом, яку я просто знайшов в інтернеті. $300 за півгодини, так він брав, і тоді він з приводу грін-карти таке щось розповів, якусь банальну інформацію, яку будь-хто з вас може безкоштовно за 3 хвилини знайти там в Ютубі, десь все те саме. Але на той час ще H1B опція була доступна, там і всякі грін-карти ще були, працювали, розіграш лотереї і так далі. Тобто тоді ще були часи ого-го порівняно з теперішніми часами, так? Так от, що я хотів би вам розповісти і чим з вами поділитися, особливості цієї консультації. Ну, по-перше, вона була дешевша консультація, вона коштувала $100, ну, типу, вже краще. Ну, і відмічу, що цей адвокат, юрист, називаємо його так, жінка, яка проживає 30 років в Америці вже, да? Вона сама родом з Росії, але так вийшло, що моїм українцям, знайомим вона допомагала, і саме вони порадили до неї звернутися, тому що вона будь-кому в Америці робить ці документи. Так що, звичайно, що ви зараз скажете, о, Ярік пішов там до якоїсь русні, робить там якусь консультацію і так далі. Ну, коротше, знову ж таки, повертаємося до того, що ця людина живе 30 років в Америці, вона вже давно, як то кажуть, визначилась, да? І, коротше, я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Так от, потім ще розповім трошки пізніше її погляд на війну і що вона мені сказала з приводу війни, як росіянка, да, яка має там якихось знайомих, я також нею поцікавився, кажу, так а що буде? Да? Пізніше вам про це теж розповім її думку. От, і за ці $100 вона, в принципі, нормально розчесала інфу якусь і, дала мені опції і розуміння того, що на сьогоднішній день доступно мені, як якомусь там середньостатистичному девелоперу, програмісту в Америці, який там сидить несолоно хлібавши, плаче, що робить. Ну, на щастя, Ярік не плаче. Я, в принципі, позицію свою висказував з цього приводу, що доведеться, то поїдемо. І, звичайно, що я тільки радий би, щоб пошвидше закінчилась війна, і хай закінчують там всякі ці захисти, всякі ці, не знаю, біженства і всі ці програми звертають. Тобто, основне, звичайно, якщо ми нормальні, адекватні люди, завершення війни ні в якому разі ніхто з біженців не має чіплятися і там хотіти продовження війни для того, щоб там мотивом було якомога довше десь залишатись на якомусь захисті і отримувати якісь бенефіти, чи ще якісь там ніщеброди десь там поза кордоном по іншим країнам. Тобто, це я вважаю, якщо десь таку думку я навіть відкидаю, що таке можливо, і що хтось із українців може таким займатися. Хоча на фоні того всього срачу, що в нас відбувається, і на фоні того всього, що українці там пишуть в інтернетах, то я вже не знаю. Я вже начитався тих коментів різних, то, можливо, навіть хтось і так думає, що українці такі-сякі поїхали, сидять там на виплатах і хочуть продовження війни, щоб тільки залишитись там. Коротше, це якийсь бред. І якщо якийсь українець дійсно цього хоче, це взагалі якийсь, не знаю, недалека людина. В принципі, я сподіваюся, такого немає. Так от. Що я кажу цьому адвокату? Я кажу, значить, у мене яка ситуація? Я от уже 3 роки в Америці, в мене TPS висить застряг без розгляду, без прогресу. Я подав перший TPS, нам заапрували на всю сім'ю, на 2 дітей, дружину і на мене, а наступний TPS уже, як віддати подачі, там рік висить і без перспектив, без результатів, нічого там по ньому прогресу немає. Так само по UFOU я навіть не подавав його для дружини, для дітей, вона в мене не працює, їй і EAD дозвіл на роботу не треба, тому для чого я там буду витрачати $1000, не зрозуміло куди, я навіть не подавав.
Для себе тільки UFOU зробив, він у мене через рік закінчується, я їй пояснював, який в мене да, стан справ з цими візами. Кажу, от моє UFOU закінчується. І, значить, через рік, ну, хана, дозвіл на роботу закінчиться. А вважаючи те, що мутить Трамп, і як він, в принципі, ріже ці всі програми імміграційні, там все, ну, якби ігнорить, да, ігнорить ці всі програми для біженців, і навіть грін-карту заігнорив, да, цей розіграш, ну і всячески виганяє, намагається вигнати всіх цих нелегалів, понаприїхавших, понаїхали, да, і всіх людей з Америки, які тут, на його думку, обвалили ринок, забрали роботу. Американці плачуть, сидять без роботи, не можуть знайти собі, значить, роботу після дорогих університетів, там, чи да, після того, як вони отримали освіту, вони теж бідкаються, що роботи мало, або нам низько оплачується. Ну, коротше, ніхто не в захваті, ніхто не знає, що робити, щось у Трампа і тарифи не дуже, як то кажуть, спрацювали. Щось на тих тарифах, як то кажуть, по наклонні пішли ціни, злетіли вільніше вгору, інфляція зросла, все подорожчало. І щоб, я так розумію, трошки згладить те, що воно якось боком вилізло, ці тарифи, адже, звичайно, що за підвищені тарифи з свого кармана оплачують за ці ціни американці з свого гаманця. Да? І це дуже сильно вдарило по споживчому кошику американців, і Трамп навіть там пропонував якісь там $2000. Якась така ініціатива, схожа на ініціативу Зеленського, 1000 там виплатить гривень, да, українцям. Так що тут, бачите, відразу $2000, щоб там, да, трошки американців заспокоїть, що вони там розкошелилися, на бабло попали через ці тарифи. І також Трамп, що він, ну, прикручує, ми бачимо, не хоче він продовжувати якісь там ці програми для біженців, і на Asylum там щось не дає. Я також слухав і спілкувався з іншими якимись там біженцями з інших країн, які там з Венесуели поприїздили, ще звідкись поприїздили. Вони казали, що все, там лавочка закрилась, і H1B візу там відмінили $100 000 чаржить. Ну, коротше, все воно таке, і айси ці бігають. Ніби в нас ТЦКшники по Україні, да, і тут всіх вилавлюють. Коротше, да, якийсь такий трошки трешачок, безпреділ. Хтось там і в українців вже в деяких проблеми. Навіть цей адвокат сказала, що десь якихось там українців вже були кейси, десь ці айси посадили в детеншн, і навіть якась там дружина українка, дружина військового прийшла там в ЗАГС на розпис в Америці, і вони її загребли звідти ті айси і посадили в детеншн. Уявіть, да? Ви запропонували дівчинці руку і серце, там обручку купили, все, там на коліна ставали, пішли в ЗАГС, коротше, а там вас запакували, коротше, і забрали вас дружину, наречену вкрали. Я не знаю, зазвичай в Україні, коли крадуть наречену, то хочуть викупа, да? Десь там вкрали, занесли і чекають уже, що ти бабла насипеш. А тут не знаю, що ці айси, що теж викупа чекають чи що. Ну, коротше, ця історія десь є, вона реальна. І я так розумію, що ще не вирішена доля цієї нареченої, сидить в детеншені, там, ну, коротше, сподіваюся, там умови нормальні, вона там, ну, коротше, може якось, да, виживати. Так от, друзі, я трошки відволікаюся, але це Ярік, ви знаєте, Ярік до інтерв'ю не готується, ніколи там все інфа летить з голови, просто імпровізую, тому, ну, маємо, що маємо, і от я так передаю свої думки, тому і запасайтесь попкорном, ще трошечки буде інфи. От, і, значить, що, ми з нею проговорили варіанти мої з цим адвокатом. І я, коротше, кажу, ну, що робити, що ви мені порадите? Якщо у мене закінчиться скоро UFOU, то мені треба валити з Америки. Я говорю, в принципі, не дуже там і засмучуюсь, якщо що, то можливо поїду в Іспанію. Так от, на перший погляд, ніби мені здається, що от можна було б спробувати в Іспанії пожити. І кажу, якщо б мені б навіть і захотілося потім повернутися в Америку, я там лікті кусав би і дуже засмутився в Іспанії, що куди я із князів грязі попав, сидів там в Майамі, чилив на сонечку, там де заграв і приїхав в Іспанію, хоча теж сонечко там є, все, але ж ми знаємо, да, Іспанія це, як сказати, не Майамі, десь райони, можливо, там і майамські, але зарплати там далеко не майамські, вони можуть бути ще вдвічі
меншими, але так, по споживчому кошику теж там і по витратам, там і витрати хай будуть вдвічі менше. Тобто, коротше, воно плюс-мінус все те саме. Десь зарплата вдвічі менша, витрати вдвічі менші, і плюс-мінус той самий середньостатичний програміст, хай в Іспанії так само живе, як і в Америці. Ну, але ж все-таки, да, мова якась інша, іспанська, ну хай вона там теж дуже перспективна, друга в світі мова там по популярності і так далі. Плюси якісь є, криміналу менше. Тут в Майамі мене вбивають 8 людей на 100 тисяч населення, да, щороку, а в Іспанії коефіцієнт 0,8, навіть одної людини не вбиває. Тобто в 8 разів менше, да, по криміналу. Да, там якісь карманники чистять, все крадуть, все ж таки, але будеш живий хоча б, ну вже плюс. Медицина, кажуть, краще. Ну, коротше, в мене на каналі багато відео всяких і про Іспанію є, не буду вдаватися в деталі, можна подивитися. Тому я про те, що я їй висловив думку, що прям там, ну, як шкури лізти вон, я не збираюся, да, щоб там, щоб то не сталося, отримати цю мрію мого життя, грін-карту. Ну, було б непогано, хоча б зрозуміти, зорієнтуватися на місцевості, куди я пливу, не як бревно по течії, а щось спланувати, да, щоб я на майбутнє міг якось спланувати. Є грін-карта, окей, оформили, погнали, працюємо, EAD даємо, HR нас не відморажують, а так все, у мене зараз. Уявіть, через місяць вже буде срок експірейшена моєї EAD дозволу на роботу, моєї оцієї візи, да, біженця, він вже буде менше року. А коли HR чують і приходять до тебе, пропонують якусь роботу чи співбесіду хочуть з тобою назначити, вони відразу питають, а коли в тебе там, що тебе по документам? Ой, там кажу, EAD український, там, да, UFO-юшний цей. Вони відразу половина відморозились, забили на Ярика, сказали до побачення. А половина, яка продовжила спілкування, наступне питання, коли закінчується? Кажеш, більше року ще є, ну такі, окей, ще, ладно. Кажеш, менше року, ну все, ну прикиньте, брати чувака на роботу менше року, ну хто це буде над цим займатися? І все, коротше, ну прям зовсім печаль, тоді ти роботу майже не знаходиш, там дуже мало хто може взагалі братися, і знаючи позицію Трампа і взагалі політику зараз Америки щодо іммігрантів, ну коротше, як то кажуть, поїзд ушов, да? І отака от ситуація, що роботу навіть знайти буде тяжко. Тому хотілося б трошки якось так уже визначатися, чи вже, як то кажуть, збирати влітку сумки, клетчаті ці, нагружати всі речі і їхати десь якусь там Іспанію, неважливо, кудись в Європу, пробувати ще там жити. А раз тут така пляска, і Трамп не може роздуплитися і не розуміє, що робити з біженцями, він смикається. От, чи вже, я ж кажу, робити вже серйозніше братися за цю грін-карту, процеситься та й собі тусить тут, жити там в тому Майамі чи де, неважливо, коротше, десь в Америці вже щось пробувати, англійська мова, все-таки якесь навчання нормальне, діти гарно вчаться в школі, в них нагороди отримують там перші в класі там, по математиці, на якийсь там сайенс, у науці, ще десь щось. Тобто вони могли б мене теоретично отримати якісь там гранти в майбутньому і навчатися в якихось нормальних університетах в Америці, тобто якусь освіту отримати. Коротше, якісь такі перспективи через дітей трошечки задумаєшся, можливо, все-таки було б краще залишитися тут, вже раз ми тут. І, ну, хоча, да, є мінус, що я не виїзний, сидиш тут, і щоб виїхати, це проблема. Коротше, ну, є купа нюансів, да, тим паче, що взагалі не зрозуміло, яка да, доля українців в Америці. Враховуючи, що політика така якась нестабільна щодо тих біженців. Ну, коротше, таке щось смикаються. Вже б сказали, чи йдіть нафіг звідси, да й вигнали всіх, да й поїхали б ми собі спокійно, да й десь в іншій локації вже б займалися, не морочили б голову. Або сказали, ні, давайте щось там придумаємо для українців, які там, ну не знаю. Трамп же ж боїться, щоб ми з бюджету Америки хоч копійку взяли. Добре, ну можна зрозуміти. Америка там і так, як то кажуть, по балансу там зводить, по нулям виходить, як то кажуть, в мінуси, заганяється вже той борг американський і так далі. Всі його бояться, що він росте. Не знають, як вирізати ті вже витрати. ФРС ось уже третій раз на рік зрізав вже ставку по кредитам і щось там намагаються якось тут підвеселити інфляційну ситуацію. Да, і тих грошей дешевих додати на ринок. Але, ну, бачите, так як є, так і виходить. От. І що виходить з цього, красавчики, ми маємо, що і залишитися, якби нема можливості, ну, і ти такий весь час в роздумах, що робити. От, і я це все проговорив з адвокатом, вона сказала, зрозуміла, є два варіанти, каже.
Тепер ближче до суті, що вже ж там за варіанти мені запропонувала. Сказала відразу, варіант з H1B 100 тисяч відкидаємо, ніхто тобі його робити не буде. Є один варіант, ти відразу подаєшся, як сказати, на грін-карту з роботодавцем. Просиш його, щоб він почав тобі процесити грін-карту. Зрозуміло, що раніше це робилося через H1B, спочатку H1B, а потім як грін-карту, якусь там, да, як цінного співробітника по якійсь там, не знаю, категорії, я не запам'ятаю, якщо чесно, там це і B2, і B1, якісь там, і це ще NIW, NIV, цей, да, якийсь там є. Хто знає абревіатуру, розшифруєте в інтернеті, знайдете цей NIW. Є да, віза ця. І вона сказала, що ця віза цього цінного співробітника, грін-карту, з якої я можу процеси з моїм роботодавцем, вона може допомогти. Якщо в них адвокат є, то може їхній адвокат робить, вона просто дасть інструкцію за якісь там грошенята, да, і допоможе. Або якщо в них адвоката немає, який буде цим займатися і мені грінку процесить з їх сторони, зі сторони мого роботодавця, то вона буде цим займатися. По грошам вона сказала, там, бере там якісь там 5 тисяч на початку, потім після того, як затвердять ще якісь гроші, потім там якусь статтю $1000, потім ще там щось, коротше, розповідала кучу моментів, десь в тоталі вийшло, що там до 15 тисяч доларів може вийти всього сума за ну, повністю під ключ зробити цю грін-карту за 3 роки. Десь так, вона назвала терміни 3 роки. Але вона сказала, що основною проблемою тут є те, що у мене через рік закінчиться віза UFOU-шна, да? І є вірогідність, що я не продовжу на наступний термін нічого. Бо вона не знає, Трамп ще дасть нам, заапрують щось чи не заапрують. Всі висять в повітрі. І це є проблема яка? Чи дозволить мені, тобто це перериває процес подачі на цю грін-карту з моїм роботодавцем. Адже мені треба 3 роки, а в мене якби рік є зараз до expiration моїх документів по UFOU, а потім мені треба десь звалювати. І вона каже, якщо твій роботодавець погодиться далі процесити грінку з тобою, при умові, що в тебе вже тут не буде нічого, і тобі доведеться виїздити, наприклад, ти поїхав в Іспанію і знаходишся там далі. А роботодавець тобі процесить далі грін-карту. І він може процесити для мене грін-карту 2 шляхами. Я там продовжив на них працювати ремоут, але з Європи, і мене не звільнив роботодавець, що, ну, маловирогідно, мабуть. Або, ну, треба запитувати у роботодавця, або він тебе звільнив, тому що по якимсь причинам він не хоче, щоб ти працював з Європи. Нема в нього там нікого, і він не хоче взагалі. Але ти там класний перформер, там, я не знаю, дуже цінний співробітник, все. І він навіть може процесити тобі грін-карту, ти будеш знаходитися за кордоном і чекати ті 2 роки, поки вони її зроблять, тоді прийде апрув, все, і ти тоді повернешся, заїдеш назад в Америку. Отака от шляпа. Ну і що виходить? Я їй кажу, ну блін, я тут ще рік, тільки ось як пропрацюю рік в цій конторі через місяць. Да? Я не скажу, що я якийсь там ну, супер-пупер, топ-перформер, там інженіринг менеджер, незамінний, все. Тобто я нормальний середньостатичний senior software інженір, і ну, в команді я перформлю на рівні з усіма. Да? Тобто закриваю задачі по спринту, так як всі закривають. У того там 10 тасок за місяць закритих там десь в джирі, там, да, і в мене стільки само. Тобто, як знати, да, я ж не знаю. Звичайно, за спрос не б'ють, мені треба буде піти і попитати у роботодавця, чи він на це все погодиться. Вона запропонувала мені заповнити якусь там бумажку, коротше, бланк, на якому вона розпише юридичні моменти, що саме я пропоную, який це тип візи і яку допомогу вона може надати як адвокат зі свого боку, щоб допомогти моєму роботодавцю, якщо в нього немає бажання чи юриста цим займатися для мене. Я з цим папірчиком зустрінуся на роботі, поговорю, розтолкую, покажу, скажу, що, чуваки, така ситуація. В принципі, я ще можу рік у вас попрацювати, але ну, є ризики, що потім якби все накриється і в мене не вийде залишитися в Америці, тому що моя віза закінчується, U4U теж закінчується, дай Бог, настане мир в Україні, закінчиться війна.
І все, я вже не буду мати якоїсь можливості продовжитися, TPS теж не роблять, Трамп за те, щоб всі звалили іммігранти. Коротше, це пояснити можна роботодавцю і сказати, якщо ви хочете, щоб я у вас ще залишився, то ну, допоможіть ось якийсь план, да, і допоможіть зробити ту грін-карту. От. Так що, ну, вони можуть, звичайно, сказати, що та ну, ми, коротше, на такі розклади не погоджуємося, адже ти потім будеш без статусу, да, ти виїдеш на ремоут, ми не погоджуємося, щоб ти працював на нас з Іспанії, чи не хочемо, чи по яким причинам. І чекати тебе 2 роки там, ти другу роботу знайдеш, а ми тебе будемо процесити, і, типа, ну, коротше, можуть на мене забити. Є такі ризики, тому, коротше, такі. Варіант, що це вигорить, дуже малоймовірний. Спробувати варто, тому що, ну, що мені втрачати? Втрачати мені нічого, пішов, спитав, да і, як би сказати, розслабився. Да? Тому так я і зроблю. І другий варіант, який вона мені ще запропонувала, ти можеш бізнес якийсь там відкрити, 80 тисяч доларів вкласти, показати значимість цього бізнесу, якийсь стартап, да? Стартап для Америки. Було б непогано якісь там на цих інкубаторах піти, залучити якісь кошти, отримати якісь там інвесторів там за підтримку отримати. І хоча б 2 людини, щоб в тебе в штаті працювало. Не батько, не мати, не дружина, не родичі, а якісь незалежні люди, якісь американці чи хтось з Америки, да, на якісь там мінімальних зарплатах. Коротше, тобто показати, що це приносить value Америці, що це, як би сказати, ти платиш податки, що в тебе тут бізнес, ти тут працюєш, у тебе тут працюють якісь там вже наймані працівники є, коротше, якісь ти там, да, тоді можна зацепитися і процесити це самому. До речі, я тільки що подивився оцей NIW, що я вам казав, тип візи, це Immigration Category Under EB2 National Interest Waiver, да? Оце такий тип візи. National Interest Waiver, вона казала, що таку візу навіть да, я можу робити із Іспанії, тобто навіть можна, бувши в Іспанії, почати якийсь бізнес, якийсь там стартап, що завгодно, поставити його на колеса, щоб він став прибутковим, все, а потім подати на цю візу і сказати Америці, що дивіться, який у мене крутий бізнес, я можу його перенести в Америку, і тоді цей бізнес буде приносити користь вже американцям. Якщо вони це зацінять, то на цю візу також можна буде подаватися. Також я чув, що, ну, звичайно, якась там ще бізнес-віза може бути, і це ж я сам дізнавався, але це, можливо, щось інше трохи, ніж ця віза, яка адвокат мені розповідала, і вона сказала, що на бізнес-візу цю ти можеш податися і так само 3 роки потім з Іспанії її там процесить, і зробити, і потім поїхати, і вже тут починати свій бізнес розгортати і вже робити в Америці. А також я ще сам дізнавався, що можна теж якось просто бізнес-візу отримати. У мене ж була контора в Майамі, да, яку я нещодавно закрив, тому що там були нульовки, і податки, і все, просто так, щоб вона волочилася. Тобто я поспішив, тому що я зареєстрував контору в Майамі, щоб підготуватися до потоку клієнтів, які я думав, що мені там будуть приходити з Гугла і так далі, але Google мене облапошив, скажімо так, на бабки. Просто ботня одна заходила на сайт, жодних клієнтів там немає. Коротше, це не той канал, де можна шукати клієнтів взагалі для розробки софта. І просто, коротше, я вирішив вже краще відкривати треба контору. Звичайно, по факту, коли ти якогось клієнта знайдеш, це робиться швидко. Можна було тоді відкрити контору вже під якогось клієнта, а не так, що ти зареєстрував контору, за неї платиш якісь там податки з дуру, да, нульовки подаєш, а в тебе немає потоку клієнтів, трафіка, нічого немає. Це тупо було. Тому Ярік визнав свою помилку, що я тут трошки обісрався. Ну нічого, закрив його все нахер і далі продовжуємо. От, тому, значить, можна буде в будь-який момент, якщо якась ідея з'являється, також відкрити такий бізнес, зареєструвати його теж. Як тільки підуть якісь потоки, клієнти і на нас працівника, все, можна зробити бізнес-візу і так само мотатися в Америку, їздити і вже собі тут навіть жити. Так що якісь варіанти є, але вони, бачите, вони всі нелегкі, вони всі дуже непрості, адже, вибачте, перший малоймовірний, що запроцесить мене роботодавець, буду держати вас в курсі і повідомлю, що він мені скаже. Да, буде цікаво послухати. От. А також, бачите, по бізнесу. Нічого собі, ви маєте бути бізнесменами і людьми, які дуже круто, да, щось можуть там своє зробити. А вибачте, багато бізнесменів знаєте, я не дуже багато. Да, вони є, звичайно, вони молодці, ми маємо в них вчитися, педалить.
І не тільки писати цей код там да, на дядю, а щось і думати самому. Ну, якщо в когось вийде, то прям дуже круто. Але бачите, що бізнесмени на канал до Ярика не йдуть. І взагалі я так бачу, що чим вище планку я беру, тим менше люди хочуть до мене йти на канал. І коли я розсилаю інженіринг-менеджерам, вже SEO чи ще якимсь людям, там, які вже там ого-го, стали на ноги, грошики мають все. Ну, дивляться звисока на якогось ніщеброда Ярика, йти до нього на канал, чимось ділитися, розповідати, як там вони щось зробили, заробили. Коротше, ніхто цим не ділиться в основному, нічого вам не розповість, адже ну, да, люди важким шляхом здобули якусь да, винагороду, здобули перемогу і створили бізнес крутий, побудували його, там, вистраждали, там, не знаю, да, і тут треба прийти, щоб поділитися, щоб конкурентів наплодити. Ну, коротше, бачите, воно якось так не працює. І навіть працюючи на дядю, якісь інженерні-менеджери, вже такі стоп-верхівок, дуже мало мені відповідають. Я там їм понаписував в LinkedIn, щоб приходили з нами, ділилися якось інфою, да, де вони живуть, як вони працюють, як вони взагалі по світу. Але ну, ніхто не відповідає. Дуже маленький процент людей. Там, чим вище рейтинг людини, статус і взагалі фінансове положення, тим менше, якби, да. Це мені треба теж надо якимсь ставати дуже відомим блогером, не знаю, там мільйон підписників. Ну і тоді б, можливо, якісь такі люди щось там пішли і щось би нам розповіли цікаве. А поки що Ярик ще росте, да, в аудиторії, тому не сильно воно вистрелює. До речі, там по Ютубу теж проплатив офтопік, чуваки, проплатив Ютубу $100 за підписників, і він мені нагнав ботів, 1000 підписників додалося. Але це якісь тупі боти, це не живі люди, вони не проявляють ніякої активності на каналі, то я зрозумів, що платне просування відео на Ютубі це теж шляпа, така як з YouTube рекламою була на Google AdWords, де одна ботня була, тут також одні боти, тобто інтернет він мертвий, там нікого немає. Так що це, коротше, не працює. Ну що, продовжимо далі по візі спілкуватися, да? Я вам уже про візу усе розповів, ребятушки, тобто в основному. І тепер до цікавих таких моментів, да, про війну, що вона сказала. Я кажу, ну, а що ви думаєте про війну? Кажу я цьому адвокату. У вас там якісь, можливо, є, да, не знаю. Да навіть у мене родич є в Росії, да, з яким я не розмовляю вже 3 роки. Ну, бачите, вони своє кажуть, ми своє їм кажемо, вони щось не погоджуються. І, ну, коротше, там історія, да. Вони не вірять мені, що відбувається в нас, дивляться свій телевізор, а ми свій марафон дивимося. Бред той, коротше. Так що, да, ну, коротше, це печаль, і дуже важко на цю тему взагалі щось обговорювати. І я питаю у адвоката, так що там по війні, коротше? Я кажу, розумію, що Трамп зараз хоче заключити мир, перемир'я, тисне, плівками Міндіча там на всіх надавив, все, вже якісь там організовує вибори в Україні, хоче щось там владу міняти, каже, що в Україні треба змінювати владу, і там, щоб мир настав. Ну, в принципі, я бачу, що процес зміни влади в Україні, він невідворотній, і він це синонім слова перемир'я, да, не може наступити, я думаю, в Україні перемир'я ніякого, якщо не буде перезавантаження влади і зміни влади. Це чисто моя думка, ви можете мати свою думку з нею, не погоджуватися і писати коменти мені під відео. Але, красавчики, я вас попереджую, пишіть нормальні коменти, конструктивні, всякий бред, там, дебілізм, я просто буду банити, видаляти, навіть не залишайте. Нормальний комент вихованої людини, українця, да, розумного українця, можете писати, да, без питань. Ярик тільки плюсує за висловлення своєї думки. От, і я спитав в неї, вона каже, ну ти ж бачиш, що Трамп затормозив ці всі процеси не просто так, а тому що він вбачає, що він уже заключить ось на днях. Як всі стали вангувати, багато всі кричать, там через 2 неділі, як казав Арестович, але всі дають там прогнози, там хтось у грудні 26-го року кричить, закінчиться, хтось каже 2-3 місяці, вже ринок оживився, недвіжку почали скуповувати
скуповувати недвіжку в Україні. Вже американці деякі, там я на вулиці спілкувався, кажуть, що там, війна скоро закінчиться, давай скуповувати недвіжку, знайди нам там пару об'єктів, ми, коротше, хочемо купити недвіжку в Україні, бо зараз почнеться все рости. Коротше, не знаю, у американців такий оптимізм, да, щодо закінчення війни. Дай Бог, я сподіваюся, це правда, і ми прийдемо до цього мріяного миру. Да, хтось каже, що це буде тимчасово, і навіщо росіянам зупинятися, Росія не хоче перемовин. Коротше, і Путін буде воювати далі. Коротше, все, що завгодно. І, ну, на жаль, я десь частково погоджуюся, тому що ніхто не знає, що в того Путіна в голові, що він там планує далі, і для нього перемир'я це теж може бути фількіна грамота, як і той да, перемир'я в Будапешті, і оті всі угоди, і, коротше, Мінські, і, коротше, я не знаю, це весь бред. Але сказала адвокат, що Трамп стримує оці біженські програми спеціально, щоб, якщо найближчим часом буде заключено мир, щоб відразу ці всі люди, які знаходяться тут на якихось візах біженців, відразу звалювали, їхали додому. Ну, в принципі, нормально, тобто логічно, да? Тобто, якщо він очікує, що війна буде найближчим часом закінчена, якимсь чином він там да, організує те своє НАБУ і тих всіх там людей, які там да, роблять тиск на якісь там осіб привладних, да, які так чи інакше пов'язані там, да, з нашими, я не знаю, Офісом президента і так далі, будь з ким, з Єрмаками, з Зеленськими, будь з ким, хто наразі працює да, там на верхах і керує да, у нас, то в будь-якому випадку, як тільки Трамп досягне цієї мети і там відбудеться це перемир'я, наприклад, то вже немає сенсу, навіщо тим українцям продовжувати оці всі візи, ТПС, ЮФОЮ і так далі. Це все треба кенселити максимально, щоб з Америки виїздили люди, просто тисячами, мільйонами десь цих всіх біженців сплавлять з Америки, щоб це, на його думку, підвищувало зарплати, вивільняло якісь робочі місця, тому що щоб це якось да, трошки бустонуло американську економіку, щоб ті люди на ринку Америки змогли все ж таки знайти якісь собі роботи. Я так розумію, в цьому плані його полягає. Ну, я ж кажу, на мою думку, порядних людей, які тут платять податки, не сидять на шиї у держави в Америці, нічого там да, не висмоктують з бюджету, ніяких не на виплатах, нічого, не мають кримінала жодного, такі да, зразкові люди. Ну, можна було б і залишити Америці, вона б від цього точно не програла, але йому видніше, хай робить як знає, хоч всіх виганяє, хоч там не знаю, і хоч одних тільки наркоманів, кримінальщиків і тих, хто там злісних неплатників, там якісь там, не знаю, податків, чи тих, хто там дуже сильно бюджет Америки там тринькає і сидить без роботи по 10 років на виплатах в палаці, там десь валяється на, не знаю, в Лос-Анджелесі чи на Майамі Біч. Тому, коротше, така історія. Ну, тобто це логічно, да? Оце я почув від адвоката, да? Ну, а саме печальне і сумне, що я почув від неї, це те, що вона сказала, що війна, можливо, через деякий час почнеться знову. Я це чую дуже багато разів, скрізь, багато це згадується і в чатах люди пишуть, і скрізь пишуть, що це не перемир'я, це таке, відкладений в часі там наступний напад, там, і Росія щось там підготується, і знову нападе, і, коротше, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, що я хочу з цього приводу сказати, що з одного боку, ну, типу, таке може трапитися, і вона сказала, що якісь там люди, ну, там в Росії, наприклад, можуть не хотіти по якимсь причинам теж закінчення війни, тому що в якомусь плані це може бути їм вигідне, і що вони можуть в переговорних процесах тимчасово подати якісь сигнали да, перемир'я, отримати якісь вигоди від цього перемир'я, можливо, там да, скасування якихось там санкцій чи ще що, а потім
Типу, це може знову загостритися і, як би сказати, да, ну, коротше, типу, що це не дасть ніякого результату стабільного. Або, можливо, будуть такі перестрілки, як в стилі АТО були з 2014 року, коли трошки заспокоїлися і хоча б перестали ракетами стріляти, вбивати людей в мирних містах і розбивати інфраструктуру. Бачите, воно чат AI зі мною заговорив. Бачите, підслуховує і відразу щось там автоматом Gemini вже з телефона активується і щось там розповідає. Прикол. Так що дивіться, про що я говорив. Що деякі події, ну, тобто на фронті може відбуватися перестрілка, і якісь такі, я пам'ятаю навіть тоді з 2014 року, коли АТО було, то по лінії фронту так чи інакше хтось десь постійно колись стріляв. Можливо, це буде замороження конфлікту і активна фаза бойових дій буде призупинена, але якісь такі, знаєте, всі будуть на стрьомі стоять, там військові з двох сторон, да, і потрошку там стріляти там з автомата, щоб ніхто не розслаблявся. Ну, коротше, якийсь такий формат. Коротше, невідомо. Наразі ну, оцінюю я вірогідність перемир'я набагато вищу, ніж там рік тому, півроку тому. Тобто, ніби відбувається потрошку процес все-таки, коли ми підходимо до якогось того перемир'я, да, воно, можливо, не таке, як хотілося б українцям, і в Україні не на вигідних умовах, тому що, ну, звичайно, що це за перемир'я, коли ти маєш віддати якусь частину території, поступитися ще чимось. І, коротше, держава, яка війною на тебе пішла і напала, як агресор, виходить, що цивілізований світ і демократія її не наказують ніяким чином. Типу, це окей, всі це ковтнули, і да, от, типу, можна так от віджати території, забрати ще щось. Звичайно, що хорошого тут мало, але для мене моя особиста думка, що життя людей на першому місці. І як для мене, то я думаю, що по тій лінії, наприклад, якщо домовляться і заморозять конфлікти, війна закінчиться і перестануть гинути люди на фронті, це було б добре. Це було б добре, тому що у нас і у самих в Україні ситуація дуже неприємна із корупцією, да, з цими скандалами, і з тим, що платять військовим, як відносяться до людей, що з ТЦК, як ловлять людей, закриті кордони, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, да, як казав Шмерц і всякі там з Німеччини привладні люди, що ми не будемо, не хочемо завершувати війну. Але да, я скажу вам теж, я теж з Майами Біч не сильно хочу завершувати війну. Мені, знаєте, вперед до перемоги можу кричати. Дуже легко воювати чужими життями і сидіть десь там, як Мерц сидить там десь в Германії і кричить, що типу Україна це, як би сказати, доля України це доля Європи. Ну, якщо ти хочеш так сильно, щоб ми воювали за Європу, то я щось не бачу німців там напередку і нікого з Європи, які б нам сильно так переживали за Європу і допомагали. Так що такі помічники, вони, знаєте, як то кажуть, просто, я не знаю, хочуть, мабуть, щоб українці там всі просто загинули, очікуючи якоїсь допомоги, конкретних дій немає. Тобто, або ви всі сильні світу всього демократи зібралися, нормальну допомогу надали і порішали це питання, допомогли українцям дійсно відстояти якісь території, захистити державу, цілісність і так далі, суверенітет. Або якщо ви там починаєте цю торговлю підковірну і десь там ховаєтесь в колуарах за шторами, шепчетеся там з Путіним, домовляєтесь, там зділки заключаєте, там щось мутите, а наші крадуть і розкрадають все, і бізнес цей мутять. Ну, коротше, я в такому плані не бачу я перспективи, і саме чому цей простий народ має гинуть на таких розкладах. Тому я хотів би, да, щоб вони якось домовилися нарешті, і ця війна була зупинена. Так, я чую, там, що там Росія збере сили і знову там буде нападати. Але, вибачте, хто заважає там Україні робити те саме? Да? Тобто будь-який
перерив, це може бути зміна влади, десь там щось можливо в Росії теж зміниться. Коротше, будь-який така перерва і перемир'я, це я вважаю буде плюсом, і можна буде потім розраховувати на якісь подальші перемовини, да, якісь компроміси, я не знаю. Але цю бійню це просто треба якось зупиняти. І, ну, коротше, отакі справи, да, не найкращі умови. Не найкраща переговорна позиція, тому що допомоги, да, самий сильний союзник Америка, вона вже все, як то кажуть, просто може там за гроші НАТО віддавати там зброю, купуйте, що хочете, то робіть. Тобто якоїсь такої да, допомоги ми вже не бачимо, і вона все зменшується, зменшується, зменшується. Хтось іще щось хоче, як то кажуть, пойметь з цього розпила, да, свої якісь там інтереси просунути. Розповів я вам трошки про цей трешачок, що я почув від адвоката. Ну і по візам ви зрозуміли. Да, по візам ви зрозуміли. Тобто такі. Про візу талантів вона навіть не заїкалася. Віза талантів це дуже складно. Вона сказала. Ну, я навіть запитав, що а можу я тоді, якщо захочу, там прям дуже сильно заскучаю за Америку і повернутися з Європи в Америку, там якусь там по візі талантів запроцеситися. Бо в мене є друзі, які так зробили візу талантів. Да, це не коштувало 15 тисяч доларів, це коштувало там 30-40 тисяч доларів, я чув цінники. Там дуже багато, як програмісту, треба там, вона сказала, йди тоді на професора вчись, там досягай якісь висот, роби там публікації наукові в журналах, в хакатонах, якісь нагороди отримують туди-сюди. Тобто дуже-дуже буде при Трампі, це взагалі Unreal, да? Мабуть, нашкрябать на цей кейс візи талантів. Ну, я не знаю, я не знаю. Тобто, я так зрозумів, що ну, і в мене була така думка, що це буде нереально, але я бачу, що вона також ну, погодилася з моєю думкою, що це буде дуже важко. І як би сказати, що не варто навіть пробувати цим займатися, ну або якщо ти можеш, то ну, займайся. Так що хтось за гроші це робить, але це буде дуже дорого. Тобто ходить там, проплатив десь бабла, пішов на якийсь там хакатон, посидів, там прийняв участь там, да, для галочки, там назбирав. Купу бабла вкинув, щоб в цьому прийняти участь, попроплачував ці всі якісь там, не знаю, статті в газетах поробив, там щось там опублікувався. Ну, але все одно ж, ну як сказати, від сирості це не візьметься, все одно це купа роботи, і ти хоч і платиш за це. Частково ти все одно повинен його зробити. І ті самі статті написати, і десь придумати щось. Ну, коротше, це не так, що ти заплатив котлету там 50 тисяч доларів, за тебе все там нашльопали, напечатали, там ці статті, там публікації, ти там вже вченого з тебе зробили, і ти пішов і отримав візу. Коротше, такого не буде. Так що навіть за ту саму 30-ку зелені, там, чи скільки, все одно там прийдеться там рік-два попотіть жорстко, в цьому всьому приймати участь. Це все напрацьовувати ці всі да, на кейс, оці пунктики, закривати їх і потім подаватися, витративши купу часу, нервів, грошей і очікувати на прийняття рішення по такій візі. Так що я оцінюю цю візу за Трампа, за правління Трампа як дуже низько, малоймовірний варіант. Адже ну, який там процент одобрення буде, якщо така прям антиміграційна політика, ну, коротше, я не знаю. Так що це, я вважаю, викинути на вітер гроші. А те, що сказала адвокат, це самі дієві на сьогоднішній день варіанти, самі реалістичні, да, з роботодавцем. Один варіант, да, і другий варіант самому, але через бізнес, через реальний бізнес, через якісь інвестиції, вкладання реальних грошей. І так, щоб там співробітники були, і тоді, якщо це дійсно бізнес буде там Америка, вирішить, що він корисний для Америки, то вам дадуть цю грін-карту. Отакий підсумок. Ну все, ребятки, не буду розмазувати соплі, мусолить, і ну, я вже і так затягнув. Бачите, у Ярика язик дуже довгий, як почне тріпатися, то дуже швидко пролітає час. Так що, що на кінець я скажу, да? Я скажу, щоб у світі якнайшвидше настав мир скрізь, де є війни. На жаль, да, я якось трошки в шокі з виду людського, що він весь час десь воює, і постійно знаходяться якісь причини розділу людей, причини нав'язування ненависті, розпалювання конфліктів. І ми за цим всім спостерігаємо, і да, потім по історії десь там дивимося, як там хтось десь з кимсь знову
домовляється, і ми бачимо, що скільки б не тривала війна, рано чи пізно вона закінчується. Якимсь чи чиєюсь капітуляцією, чи перемир'ям, чи нічією, чи коротше, ну, війна в будь-якому випадку колись закінчиться. Гляньте, я ж кажу, на Другу світову, да, і так купа конфліктів. То колишні вороги вчорашні, да, які там 50-100 років тому там воювали, да, сьогодні воно приїздять один до одного в гості, жмуть руки, цілуються, бізнес-зустрічі проводять. І навіть не згадують, скільки тоді людей, простих, смертних, отих рабів, да, пешок отих, вони свого часу положили. Скільки вони людей положили, пустили в розход. А зараз вони таке, приходять там на пам'ятничок, поклонились, хвилина мовчання, свічку поставили і пішли собі далі. І бабки заробляють. Так що, люди, да, будемо розумними, давайте думати головою і міняти щось на краще. От, і якийсь, треба вже, щоб наставав мир нарешті. Так що всім миру, красавчики, до побачення.